Привітики. Їдемо на нову почту. Будемо забирати посилочку. Яку посилочку, я далі вам розкажу і покажу. Ось наша нова почта. Зараз заберемо посилки і вдома розпакуємо. Ось отримали ми посилочку від Анічки. Обов'язково я скину її координати в Інстаграм. І зможете з нею спілкуватися і замовити собі духи. Зараз я відкрию. Я ще не відкривала ніде нічого. От, зараз я все відкрию. І вам розкажу, що і як тут пахне. Так що слідкуйте. Так, ось я хочу розпакувати. Я замовляла декілька штук. Ось так. Це десененькі запахи. Це для чоловіка я замовила. Для Петра Андрійовича. А це мої. І зараз я вам скажу, як мені сподобалося чи ні. Які мені запахи сподобалися. Дякую Анічці за такий класний переказ таких духів. Це аналог справжніх. Можна замовити буде справжні духи. Це пробники такі. Ну, нюхаємо, дивимося, що воно скаже. Ось у нас перший буде такий. Ой, не можу відкрити, зараз відкрию. Що я вам хочу сказати? Мені запах дуже до вподоби. Яка назва цих парфумів, я не скажу. Я в Анічки обов'язково спитаюся, хай вона мені скине цей, скажіть, і я скажу. Ой, ну класний запах. Взагалі, я задоволена цим запахом першим. Зараз закрию і другий спробуємо. Ось другий. Відкрила також запах дуже-дуже цікавий. Мені подобається. Мені подобається точно. Так, трошки важкувати. О, відкривати, але можливо. Зараз в корок побризкаю і скажу вам результат. Третій, який я відкрила, більш до фруктового такого відноситься. Ну, теж прикольний такий запах, прям. Класний, ну, мені подобається. Мені подобається, ну, це більш фруктовий. Треба буде попідписувати, щоб, ну, самі зображати, що, ну, це мені поки що найкраще сподобався. Тоді наступний. Зараз я побризкаю і понюхаю. Так, зараз. Ну, це більш різкіший. Ну, теж так. Це такий більш, знаєте, до зими підійде. Да, це більш до зими підійде. Ну, теж прикольний запах. Ну, не паршивий. І ось останній наш буде цей. Зараз спробуємо. Я, в принципі, задоволена. Уже 4 точно. Ой. Так, в пробочку. І зараз про це саме і понюхаю. Це також більш фруктовий. Такий більш солодший запах. Оцих, оцей і ось цей. Оцих два. Вони більш такі фруктові запахи. І, ну, теж такі класні, непогані. Ну, мені зайшов найкраще ось цей. Я запитаюсь обов'язково, щоб мені чи фото скинула Анічка, чи як називається кожен з них, і щоб я могла з вами поділитися. Це я замовила Петі на день народження. Подарувати. Зараз ми зацінимо, який запах має
цій. Також більш фруктовий. Ну, такий покатіт. І ось цей. Да, це теж більш фруктовий. Так, і... І оце мені подобається. 100%. Оце мені подобається, бо це більш фруктовий такий якийсь, ну, нормальний, але, ну, отаке, отаке. А ось цей по приколу. Так що, Ванечки, я обов'язково попрошу фотографії кожного з цих духів, щоб вона мені вислала. І обов'язково я з вами поділюся і скину силочку на Анічку, і ви зможете замовити собі духи. Мені, не то, що мені, а моя дівчинка в мене є, з якою я спілкуюся, з якою я товаришую. І вона порадила, щоб вибрати собі нормальні духи. Вона каже, що можна отримати такі пробнички. От. І я собі також спробувала, замовила. Мені найбільше сподобався ось цей, а для чоловіка ось цей. Так що, Петро Андрійович, мене буде теж пахнути смачно. Всім дякую, всі підписуйтеся, лайкайте. Пока-пока!